У Донецьку люди дотримуються посту і не тому, що зараз Великий піст, а просто м'ясо дуже дороге. Свинина по 120, а банани за 60. Таким не наїсишся. Це точно. А ще Сарафанне радіо розтрубило, що вже від сьогодні можна буде розраховуватися в магазинах рублями. Та невже? Донецьк очима мирного жителя. Просто зараз. Сьогодні обійшов весь город, всі цінники в гривнах. Да, молодой человек, скажите, говорят, что с сегодняшнего дня уже есть цены в рублях и продают за рубли. Это правда или нет? Нет, это неправда. Все как было в гривнах, так и осталось. Да. Где-то вы видели рублевые цены? Мы еще не заходили никуда, никакие магазины. Ну, а транспорте все за гривну? Ну, вот в аптеку зашли, там цены пока в гривнах. И рублевых ценников нет? Пока нет, пока не видели. Обычный магазин, ценники все на украинском гривнах цены. Кто-то предлагал рубли? Нет. Продаете нет. Все за гривны? Все за гривны, рубли нет. Бойовики продовжують спроби відтіснити українські війська ближче до Маріуполя. Серед містян ширяться чутки про напад. Називають навіть дати різні. Військових та звичайних городян слухала наша колега Абзац у Маріуполі. Мариуполь пережил очередную дату нападения на город. Это было 15 марта. Вчера ничего не произошло, к счастью. Эти даты постоянно меняются. Было 10, 12, 15. Следующая в интернете гуляет дата 18 и 20 число. Ну, в общем, вот живем в ожидании и в тревоге. И сегодня спросим военных людей, которых у нас достаточно много на улицах города, как они относятся к такой информации, которая распространяется в сети, и оправдана ли повышенная боевая готовность? Я думаю, что это все ажиотаж. Навряд ли, что это некое нападение. Сомневаемся. Угу. То есть повышенная боевая готовность, тем не менее, оправдана, можно сказать, да? Несмотря на то, что... Ну, мир миром, а готовиться до войны потрібно. Горожане, знаете, ну, общаешься с местными и все в тревоге постоянной. Постоянно читают эти новости, постоянно ждут вот 10-го, почему не 8-го, ждем 15-го, а может быть 20-го. А вот 18-го. Захарченко объявлял 18-го. Самое проще зашугать людей, надо напугать, что испуганные люди легче не управлять. Это все провокация. Значит, как итог, мариупольцам нужно просто не паниковать, наверное? Или конечно, как, да? Конечно. Будем стоять до конца. Наши начинают обстрелы граждан мирных. Скільки да, это тоже провокация. Скільки я сижу на рации, никогда наши первые не стреляли. И там они между собой не поделят никогда, там воюют между собой. А звертаются на украинцев, что украинцы типа валят. Это все. А то, что они там провоцируют, у них работа такая. Им просто надо на кого-то звернуть. Это если посмотреть той самый Донецкий же каналу «Плот». Там такої муті, такої грязі на цю Україну. А люди вірять. А щоб цього не було далі, нам по-любому треба стояти і не пускати. Ну, спасибо, ми на вас надіємося. Ми для того тут є. А ми завжди бойові готові. Я думаю, позиції здавати мені. Куди ще далі? Зачем паніку здавати, не знаю. Ось так от робиться постійно. Весь переполох у нас. То есть я в это не верю. Вряд ли. У нас один раз была бомбежка, никто об этом не сообщал, никто об этом не говорил. Сразу пахнули, люди погибли, дети погибли, и все. А все остальное, то, что сообщается, говорится, ну, тоже паника. Продукты, налетают на продукты, все скупают, все это разбирается. Не знаю, может, кому-то какая-то выгода. Я, честно, не обращаю на это внимания. Потому что каждому я могу тоже сказать, что завтра будет нападение, прячься в подвалы, чтобы прятаться все. Живу спокойно, потому что изменить ситуацию -то я никак не могу, а жить надо продолжать. То есть учеба в университете и так далее и тому подобное. То есть, как бы, если меня это застигнет, эта участь, ну что уж поделаешь, все равно иначе никак к этому относиться не смогу. Так и живем.
Родичів солдатів, які загинули в АТО, ошукують шахраї. Днями матері вбитого героя зателефонували невідомі і сказали, що хочуть перерахувати на її картку 10 тисяч гривень. Жінка і пароль кредитки сказала, а махлярі просто зняли гроші і зникли. Потрапити на гачок аферистів може кожен з нас, навіть якщо ви просто розраховуєтесь кредиткою в магазині. Як не стати жертвою карткових шахраїв, навчить наш підозрілий Артур Зиков. Продаете вещи через интернет? Снимаете деньги через банкомат? Рассчитываетесь пластиковой картой в кафе или супермаркете? Значит, вы потенциальная жертва карточных мошенников. И деньги на вашей пластиковой карточке в опасности. Деньги! Какие схемы и уловки используют аферисты и как не стать жертвой карточных мошенников? Ничего не подозревая, я выставляю на продажу свои часы, а через несколько минут звонит как бы потенциальный покупатель. Алло? Да, да, оставлял, да. Ну а сумма устраивает, да? Да, да, да. Угу, хорошо, записывайте. 32.16. 87.43. Казалось бы, все в порядке, и на мой счет вот-вот должны прийти деньги. Но вдруг второй звонок. Алло? С банка звоню. Вы ожидаете перевод 1000 гривен? Да, такой, да, 1000 гривен. Дело в том, что вы не можете получить деньги, так как оформлены как физическое лицо, а не юридическое. Вы могли бы найти банкомат, я вам объясню, что надо сделать, чтобы получить эти деньги. Так, секундочку, а зачем? А ну-ка, давайте еще раз. А ну-ка. Запомните, вы не должны проводить какие-либо манипуляции с банкоматом, чтобы получить деньги на карту. Такая просьба – признак того, что с вами говорит мошенник. Потрібно розуміти, що шахраї, інтернет-шахраї – це неймовірно високого рівня практичні психологи. Хорошо, если вы вовремя заподозрили неладное и попрощались с аферистом. Но некоторые из них используют гипноз, и вы сами того не подозревая через банкомат перечисляете деньги на чужой счет. Від дистанційного гіпнозу не застрахований ніхто. Він існує. Є питання впливу, тиску на людину, коли людина не усвідомлює, що вона робить. Чтобы не перечислить мошенникам всю зарплату, установите на карте суточный лимит. Да, непосредственный контакт с аферистами не обязательное условие для махинаций. Если вы думаете, что данные вашей карточки известны только вам, то вы глубоко заблуждаетесь. Чтобы стать жертвой карточных жуликов, достаточно всего лишь снять деньги через банкомат. Как такое возможно? Мошенники просто подделывают части банкомата. На банкомате находится защитная система, которая снимается правопорушником, накладывается муляж. Також за допомогою пристроїв фіксації саме пін-коду особи на банкомат накладаються накладки, наприклад, для фиксации через введение. Даже не подозревая, вы вставляете карту не в настоящий скиннер, а вот в такой муляж. И он считывает с нее все данные. Потом вводите свой пин-код на вот такую пластину, которая лишь имитирует клавиатуру. Прямо вот наверх они эту штуку кладут. Так. Ага. Сверху здійснюється накладання. Все это сохраняется на карту памяти и попадает в руки мошенникам. Некоторые жулики идут более легким путем и снимают все на встроенную световую панель скрытую камеру. Специалисты советуют, ну буквально ощупать банкомат, с которого вы собираетесь снять деньги и обратить внимание на все детали. Что-то где-то отошло, да? Більш за все, саме при вставлянні картки, ага, може бути заїдання, ага, або мати якусь форму, трохи змінену від реальної. Ага. Заїдает карта, ищите другой банкомат. Но не только там вас подстерігає опасность. Кафе, заправки, супермаркеты, где мы бываем каждый день, не менее злачные места для карточных мошенников. Наприклад, ви розраховуєтеся карткою за спожиття товару або за бензин на заправці. Mm-hmm. Особа бере вашу картку,
Якщо в випадку офіціанта він відходить та проводить по постерміну. Да, він приносить меню, ой, не меню, а счет там, да, я віддаю карточку йому. В даному випадку офіціант може продублювати вашу картку, магнітну стрічку. Або переписать реквизит. А чтобы суметь мгновенно отреагировать на исчезновение денег, установите SMS-банкинг. Отчет по каждой проведенной операции приходит вам SMS-кой через несколько секунд после снятия денег. Что касается продовольственных магазинов, в которых я хочу рассчитаться через терминал, они же всегда берут, я заказываю карточку, я не вижу заказ, и что они делают. Я имею право не давать карточку, а самостоятельно ее пользоваться. Через терминал. Так, картка є вашою особистою, тому її використання ви можете відслідковувати повністю та самостійно. І ніяких претензій по цьому поводу продавця ко мені не повинно бути. Він не повинен вам перечити, а повинен надати можливість самостійного використання вашої персональної картки. Все, це я запам'ятав. Все, от це я прийду в магазин і... Сейчас проверю, реально ли убедить кассира в том, что я не обязан отдавать ему в руки свою кредитную карту. Давайте терминал. Давай. Да? Но вообще карточку никому давать в руки ничего нельзя, на самом деле. Не оборотите? Не обороте, ваша карта мне не карта. Хорошо. Вставлять, да? А я никому карточку не даю в руки, то есть я сам пользуюсь. Но вы у нас не пользуетесь сами карточкой. Ну, то есть я что, не могу сами вставить или что? Почему? Потому что вы не кассир. Ну, это же моя карточка. Я понимаю. А я здесь кассир, я вас обслуживаю. Так и вынудили меня отдать карту. И даже если я внимательно следил, что с ней делают, это не гарантия безопасности. Ведь буквально над каждой кассой установлена камера, которая все записывает, в том числе и данные моей карты. Ця інформація, згідно нинішнього законодавства, у них зберігається не менше 3 місяців. Тобто служба безпеки самого ж мегамаркету може скористатися цією інформацією, віддати цю інформацію тим, хто займається інтернет-шахрайством, і відтак далі справа лише технічних питань. Так що настаивайте, щоб вам давали термінал, і прикривайте карту, коли вводите пін-код. А можна мені термінал? Конечно. Ага, спасибо. Вот так. Спасибо. В ізраїльській армії служать 3 роки хлопці та 2 дівчата. Грузини на бойову підготовку виділяють 1,5 роки. Українське ж військо до подій на Сході ледь дихало. У нас навіть обов'язкового призову 5 років не було. Підтягнути наших захисників у військовій справі прилетіли грузинські та ізраїльські спецпризначенці. Курс молодого бійця відбула і наша відважна Настя Кошман. Крізь вогонь, воду та мідні труби, а ще у палаючу хату. Вистояти у жорстокому бою та вигнати усіх окупантів під 3 чорти. В Україні ізраїльсько-грузинсько-американський центр військової підготовки. Майстер-клас для тих, хто не відкошує від армії. Це називається проект «Патріот». Центр подготовки. Значит, я сейчас представлю людей, которые будут с вами заниматься. Владимир, Израиль, вооруженные силы, ЦВИ, спецназ Израиля. Более 6 лет, да, вот именно в спецподразделениях проходил службу. Ці військові інструктори пройшли хрещення не однією війною. Усе, що демонструють, в Ютубі не знайдеш. До того ж, проблему української армії бачили на власні очі. Що я бачив в АТО? Видят то, что бойцы не подготовлены, они не умеют передвигаться правильно. И постоянно попадали то ли в засаду, то под артиллерийский огонь. Це мій інструктор Давид. Особисто мене його досвід вразив. Участвував в бойових діях в Грузії в 2004-2008 році, участвував в бойових діях в Афганістані. 2011 року. Давид, як на мене, справжній Рембо. Як протистояти супротивнику та вижити у пеклі, вчить наших бійців. Готує розвідників, викладає тактичну підготовку. Каже, допомогти Україні для нього – справа честі. На сьогоднішній день це не тільки ваша війна, це і наша війна, грузинська війна, тому що у нас общий враг, ми добре це розуміємо. Ми воювали в 2008 році, ми воювали в 2004, в 90-х роках. Ми добре розуміємо, що ваша перемога – це і наша перемога. В 92-му році у нас, по-моєму,
на территории Абхазии, когда шла война между Грузией и Россией, нам помогал батальон УНАУСО, который назывался «Арго». И они еще говорили тогда, что если мы не остановим сейчас Россию здесь, тогда нам придется их останавливать на Днепре. И вот это выйдете на сегодняшний день. Да? Сьогодні Давид їде у зону АТО, аби там піднатаскати тих, хто на передовій. А цей інструктор з Ізраїлю себе називати остерігається, сказав лише, що тут з часів Революції Гідності. Погибали люди, і я почувствовал, що мені треба допомагати цим раненим. Це не як в Совєтському Союзі, да, що там встали в ряд і пішли психологічною атакою. Ні, ні в якому випадку не так. Нужно передавати тактику, передавати опыт 100 років Ізраїлю, за 200 років США, тактика мобільної війни. То, що сьогодні відбувається. Обучаю людей каким-то базовым вещам, чтобы они не гибли, оставались живыми. И потом люди звонят и благодарны, чуть ли не со слезами на глазах, и говорят, там вот мне с 90-го батальона их бывший комбат позвонил, сказал, что только с твоей роты никто не погиб. Дякую вам за то, что наши хлопцы остаются живыми. Охочих пройти курс молодого бійця чимало. Лише у цей день тренінгу зареєструвалося більше 400 людей. Є люди, інструктори, які пройшли 3 війни. Так чи інакше, от ось цей досвід, який у них є, от ми треба постійно практикувати. Ведучий абзацу Михайло Шаманов – знаний любитель бойової майстерності. У свій вільний час він частіше на полігоні. Скільки приблизно зараз кілограмів висить? Кілограмів 15-20. Якщо повну амуніцію вдягнути, це може бути там до 50 кілограмів. Я так розумію, усі ці штучки купували за власний кошт. Ну, наскільки? А зараз з урахуванням курсу долара, то так це більше 10, думаю, буде. Угу. Тільки дружині про це не кажіть. Мовчу, мов риба. Обіцяють, це буде нашим секретом. А я тим часом подумала, може й собі на солдата Джейн повчитися. Скажу вам чесно, це вам не гра у війнушки. Тут усе по-справжньому. Якщо немає сили волі чи витримки, можна здатися відразу. Бійцям-студентам не лише важко, а й боляче. Ну, сильно мене зафігачили. Це боляче. Скажу. Чи бували у вас травми після таких завдань? У мене ще ні. Не було. Кажу, у мене ще не було. А ви комусь? Не було. Тільки не я у мене. Дівчата тут є, я бачу, теж дуже проходять. Багато. Тут ще не всі, їх набагато більше. Як хлопці взагалі ставляться? На рівні чи інколи такі бувають поблажки? Інколи бувають поблажки, але ми у нас в нашому взводі 4 дівчини, і ми завжди кажемо, що нам не потрібно ніяких поблажок, то будете нам у транспорті там місце десь уступати. Ну, якщо ми звикнемо, що прийде ворог, подивиться, що ми дівчини і не буде стріляти, то такого не буде. В реальному житті, звичайно, в повсякденному ці навички можуть якось знадобитися. А вже ж кажу, що у нас хтось у Києві з'явився. Да. От. Зараз маніяк з'явився. Я, ціль перша – це реакція. От коли ми йдемо патрулювання по лісу, і кожен там 5-10 кроків, ти повертаєшся назад. Так. Вулиця темна, так, ти вже привчаєшся дивитися навколо себе, помічати якісь речі. Дівчатка, жінки і хлопці, часи неспокійні. Такі навички самооборони не завадять, навіть якщо ви на війну не збираєтесь. Учора наша Настя була на тренуванні разом з нами і вчилася захищатися від нападників. Ну, просто зараз ми прийшли трохи раніше на роботу і вирішили перевірити, власне, як вона буде відбуватися в справжньому житті. Let's go! Я не очікувала такої перевірочки на прочність. Дякую вам, хлопці, але ваш креатив мене ледь до серцевого нападу не довів. Блін, я ж тільки но з курсів. Мене ж навчили, як опір дати. А як халепа підкралася, я з переляку ледь не обхезалась. Збираю речі і чешу на той самий полігон. Може, я чогось не довчила? Я прийшла у ці курси, на мене напали, і я розгубилась. Да. Як навчитися так, щоб не губитися?
постоянно тренуватися. Тобто доводити до автоматизму, правда? Так, до автоматизму. Повторювати, повторювати, повторювати. І ще раз повторювати. М'язова пам'ять. Будь-яку навичку треба відпрацьовувати. Кожен прийомчик. А щоб зі мною такого більше не сталося, я тепер на полігон щодня після роботи. І на вихідних. Бо одноразова вилазка – то скоріше позорство, а не військовий вишкіл. Якщо ви вважаєте, що якусь тему абзац просто зобов'язаний підняти, то пишіть нам на нашу поштову адресу abzac@ukrnet. Ще не Великдень, а він воскрес. Сьогодні Володимир Путін уперше за 11 днів показав себе такій світові. Президент Росії з'явився в Санкт-Петербурзі на зустрічі з президентом Киргизстану. Дякую, що живий. Що пліткували про легендарне зникнення Володимира Володимировича? Далі наш оригінал Сергій Гаранський. Володимира Путіна не було на публіці більше тижня. Чутки ходили по всьому світові. Чи то він захворів, чи то сталося щось ще гірше. Сьогодні він нарешті з'явився. Хтось зрадів, хтось засмучений, але знаєте, що насправді цікаво? Весь останній тиждень ми були свідками найцікавіших і найтриваліших похоронів в сучасній російській політичній історії. Як хоронили керівників держави в Росії до цього? Великий натовп, процесія, траур кілька днів, але вже зовсім скоро тільки й розмов, що про наступників та їх перші кроки на своїх посадах. Навіть Сталіна всього 4 дні демонстрували охочим і запроторили в мавзолей. Про Брежнєва чи Хрущова навіть говорити нічого. Ніяких довгих церемоній. Єльцина хоронили теж просто і без істерики. Путіну влаштували набагато грандіозніші і довші проводи. Спочатку пішли таємничі чутки про його хворобу. В Кремлі скасували кілька візитів. Всі взялися вигадувати, що це за недуг, який підкосив великого і страшного. Позвоночник десь повредив, в борьбе боролся на ковре и подвернул позвоночник. Поэтому откладывается наша встреча. Закордонні експерти схилялися до рака та саркоми. President Putin unexpectedly disappeared from public view for several days. The Kremlin is dismissing rumors that President Vladimir Putin is ill. Потім з'явилася версія про загадкову вагітність і пологи Аліни Кабаєвої. Він просто не міг не бути там присутнім особисто. Потім його начебто показали по телебаченню. Це була зустріч із головою Верховного суду Лєбєдєвим. Начебто всі мали заспокоїтись. Але тут раптом сплив годинник на столі. Його Путін подарував Кадирову за 2 дні до цього. Народ захвилювався ще більше. Полізли чутки, що Москвою їздять загадкові танки та ходять омонівці. Генеральська змова стала головною версією. Військові будуть втихомирювати народ. Лідер біжить, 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 прям і здох. А тобто навісав плечами, він, як правило, виграє. Зненацька виліз гуморист Хазанов зі своєю знайомою гадалкою, і все втихомирення пішло шкереберть. 1 января 2000 року, це було днем, вона мені позвонила, поздравила мене з Новим роком і сказала, от этот человек, который с сегодняшнего дня исполняет обязанности президента Российской Федерации, он пришел на 15 лет. Опа. Крім купи малюнків, побажань та фотографій, у Києві встановили навіть симпатичний надгробок під посольством Росії. Одним словом, такі похорони, ну яких ще хотіти? А він взяв і все зіпсував. Справжній Путін. Шукайте у всіх магазинах столиці золоті батони. Ні-ні, вони не сувенірні, а звичайні, просто ціна золота. Днями здоба здорожчала майже на третину. Так? На третину. А мер Києва Віталій Кличко пообіцяв виправити булочну халепу і втихомирити ціни на хліб насущний. Мужик сказав, мужик зробив, абзац перевірив. Хлебный апокалипсис. Цены взвинтились на 30%. Раз и обычный батон стоит уже 10-12 гривен. Это как? Я если загну, так как матом загну. Поняли? Может, не хватает меня всех. Сколько можно подорожание? Скажите, объясните. Никто не думает ни о пенсионерах, ни о матерях, которые живут на пособие. Эксперты тоже.
тоже возмутились, ведь у этого подорожания оказалось единственное экономическое обоснование – жадность ушлых дельцов. Оказывается, наш киевский монополист Киевхлеб вдруг пересчитал, во сколько выливается буханка. Паника сыграла на руку. За основу взяли цены на хлебные ингредиенты на пике истерики. Но в мучной замес вмешался Кличко! Хочу вам звітувати. Тільки що я затримався, у мене була зустріч з головою ПАТ «Київхліб», де я звернувся до нього знайти всі можливості для того, щоб ціна на хліб повернулася такою, якою була. Ціна завтра вже на хліб буде, на соціальний хліб буде повернута на той, яка вона була. Як у лютому? Як у лютому. І понедельник, Ларьок, почем буханочка? Валентина, а скажите, а хліб подешевел чуть-чуть или нет? Конечно, подешевел. Да, а когда подешевел? Когда объявили по телевизору, тогда и подешевел. То есть я мэр пообещал, да, там это? Да, ну правда, на 2 гривны 7,80. Какая была старая цена, на такую цену мы и стали. Как пошептал. Вот сейчас 7,80, сколько был до этого? Ну, около 10. А цена... То есть таки подешевело, как подешевело. Да? Я в этом киоске беру регулярно. Сегодня я купила хлеб по 5,73, по-моему. Это какой? Это я купила батон. Я думала, что он по 7 чем-то, а потом обрадовалась, когда подошла до кассы. Непонятно, как убедился личный глава хлебоделов, но эффект на ценнике. Приятного аппетита!